Всім привіт! Мене звати Тарас Гаврик. Ви дивитеся влог «Львів, я люблю тебе». І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, влог буде про моїх топ-5 улюблених кав'ярень. Топ-5, принаймні, тих, у які я реально ходжу останнім часом. І просто без реклами вам їх сьогодні покажу. А поки ми ще не вийшли, маємо вже 8 годину 5 хвилину, пропоную підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар про те, про що ви хочете ще дивитися влоги «Львів, я люблю тебе». Ну і ми десь ось зараз стартуємо. Маю таку місію перед своїм серцем сьогодні, значить 2 кави зранку, 2 кави в обід, і одну ввечері. Сподіваюся, не відкину ласти і сподіваюся, що вам сподобається цей влог без реклами, просто і щиро ділюся тими кав'ярнями, про які я, до речі, раніше не розповідав, тому що ніколи не хотів ділитися чимось своїм особистим. Ну, але тепер я влогер, то вже інакше ніяк. Львів, люблю тебе, поїхали! Сьогодні саме то. Так здається, що сьогодні буде спекотно, навіть не здається точно по відчуттях, але зранку вже трішки прохолодно, якраз випити 2 кави і десь піти собі працювати, заховатися додому. А 2 кави то такий, знаєте, заряд, що хоч не хоч, спати ти точно не будеш. Дякую. Так, свій ранок розпочинаємо з кави з кав'ярні «Шоко». Тут дуже неймовірна випічка. Ми шукали в світі, реально їздили там по Парижах всяких. Таку смачну, чесно, не знайшли ніде. Звісно, що в Парижі дуже смачні круасани, в «Шоко» вони теж смачні. Але, наприклад, макарун, малина, фісташка тут просто бомбезні. Таких макарунів в Парижі в принципі нема. Ну і, звісно, що кава, ранкова кава мусить бути, тому що поки що неможливо говорити. Кав'ярень «Шоко» у Львові є декілька. Я розпочинаю саме з центру міста Львова, з вулиці Курба. Воно мені найближче додому, найзручніше, тако вийшов в трусах, ти вже п'єш каву. Ну, в трусах, правда, не пасує, тому що Львів – то є культурна столиця. Чесно кажучи, в мене така нервова система, що в мене постійно трусяться руки. І випити 5 кав для мене в день – то ще то випробування. Дуже часто я ходжу на якісь зустрічі, і коли я хоч трішечки переживаю, каву пити мені просто не бажано. Тому що вона по співрозмовнику як мінімум, ну а як максимум, просто виглядає, що я дуже переживаю. Ось тому руки не брешуть, кави багато не буває. Ми розпочинаємо з фільтр кави. Це дуже смачно. Я не знав, що розпочинати, тому що 5 кав ніколи не вгадаєш. Попросив маленьку. У нас у Львові маленька, ну, не знаю, скільки то грам. 150 десь? Грам 150, то малесенька. Дуже смачно. Ну і круасан. Найсмачніший круасан. Треба їсти, як виходить. Він тут просто звичайний, він тут просто звичайний, дуже смачний, але ще є багато там з мигдалем, малина, маскарпоне, там різні види тих круасанів з яблуками, яблуко і кориця теж дуже смачно. Ну, але клас, ми по класці, бо нам вже, як то кажуть, не 32. То поки Оля своїми прекрасними манікюрами, значить, розкриває макарун, мушу вам показати його ніжність всередині. Воно насправді дуже смачне. Фісташка, малина, нямі-нямі. Файне і ніжне дуже. Насправді, пробуйте їхні макаруни, в них ще окремо є з пармезаном, окремо ще з якимись сирами, ще з горгонзолою. Ну, коротше, дуже цікаві поєднання.
Шоко рекомендую. Ми, не знаю, чи казав, солодощі на весілля теж замовляли. До речі, в них то дорого. В них дорожчий чек за звичайні кафешки, але дуже смачно. Ну все, поїхали по цінах. Значить, американо 49 гривень, круасан класичний 48 гривень, макарон 42 гривні, фільтр кава 50 гривень, фреш апельсиновий. Ти чого фреш замовила? Фреш апельсиновий 95 гривень. 284 гривні. Ну, слухайте, такий чек. Нормальний. Значить, ми довго думали, як порівнювати ціни в кафешках. Довго, ну хвилини дві десь приблизно. Значить, і вирішили, що ми будемо давати ціну того, що є всюди. Ну, це, наприклад, еспресо і капучино. Значить, ціна еспресо в закладі Шоку, який знаходиться на Курбаса, коштує 45 гривень, ну і капучино коштує 52 гривні. Порівняємо потім з іншими кафешками. Значить, кав'ярня Шоко знаходиться в центрі Львова. Тут загалом, коли ми знімаємо про Львів, я впевнений, що більшість закладів будуть іменуватися центром Львова. Тому що, ну, Львів не є супер велике місто, хоча там скільки, 700 тисяч, 800, мільйон зараз, може більше, словом. В центрі Львова вулиця Курбаса, за моєю спиною вулиця Гнатюка, ну і там, якщо повернути за ріг, то маємо вже пам'ятник Шевченку. Ну, центровіше буває, але, в принципі, такий дуже-дуже центр. Коротше, Оля назвала мене MC-блогером Еклєром. Значить, MC-блогер Еклєр рухається далі. Значить, від кав'ярні Шоку до наступної кав'ярні, яку ми любимо ходити буквально там, я не знаю, я думаю, що до 6 секунд. Називається наступна кав'ярня Пекар. То є сімейна історія, то є дуже така затишна, ніжна. Ну, зараз побачите. Добрий день! А ми вас сьогодні блог знімаємо, ви тішитесь? Добрий день! А будемо блог знімати сьогодні вас? Як вас мало випічки сьогодні, а що ж так? А ви тільки поставили? Файно. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Все, файн. Кав'ярня Пекар для тих, хто вперше тут, ну її може не найлегше знайти через те, що вона знаходиться в такому дальньому куточку глибокому. Там у нас паркінг стартує від великого готелю, який посаді мене, то пан Андре. Ну і там Гнатюка і пам'ятник Шевченку в цю сторону. Теж дуже цікава випічка, вона така більше традиційного формату, це мені з яловичиною принесли, таке щось подібне на янтик, а, ну, з капустою для Ольги, будь ласка. Загалом по випічці тут таке більше українського формату, тут навіть немає круасанів, є рогалики. Ну і рогалики смакують, як рогалики. Ось і з капустою булочка смакує, як з капустою булочка. Все дуже логічно тут, але насправді дуже смачно. І такі смаки, такі традиційні українські. Хто пам'ятає, у Львові є такий заклад ще Пиріжкова. Я думаю, ми колись туди зайдемо, там теж колись були топові булочки. Я не можу сказати, що там порівнюю ці заклади, але по смаку, смаковій якості, ну, дуже гарно і смачно. Завжди мене цікавило, як вони роблять ті штуки такі зверху. Казали колись нам бабці, що не можна їсти гарячу випічку, бо тому що буде заворот кишок. Якщо ви знаєте людину, в якої колись був заворот кишок і вона склеїла ласти, обов'язково напишіть в коментарі. Кава тут
дуже смачна. Якось мені то все дуже нагадує домашню історію, але ну, не по-домашньому смачна, тому що вдома такої не зробиш, бо то є все дуже дорогі такі кавомашини, то все дуже під тиском робиться. Але просто сама якась така атмосфера. Сьогодні грає іспанська музика, то не завжди. Ну, але мені подобається. Ну, то вдома теж не завжди. Раз сварка, раз не сварка, ну то життя. Собі присядемо та й подивимося на ціни, які в нас є в пекарі. Отже, ми заплатили за пиріг з яловичиною 50 гривень, значить, за булку з капустою 40 гривень, флет вайт 50, американо 30. 170 гривень, бачите, і ще ж гарно перекусили собі. Ціни приємніші, ніж в попередньому закладі, ну але ж ну, вже як є. Традиційно вже тоді про порівняння цін. Еспресо коштує 30 гривень, значить в попередньому закладі 45 гривень. І капучино коштує 50, в попередньому 52. Бачите, на капучино однаково, ну, еспресо тут дешевше, то є факт. Кава смачна, теж сподобалось. Зараз, я думаю, що прийшов час попрацювати. Понаймати людей на роботу. Я працюю ще рекрутером, уявляєте собі? Логер, співак, значить. Прекрасна людина і ще й рекрутер. Ось ми зараз попрацюємо трошки, зголодніємо і підемо в пошуках ще двох кав. То будуть дві обідні кави, я не розумію, до чого тут зголодніємо і кави, але може ще щось поїмо навіть. Хоча тут перекусили теж, дуже було смачно. Коротше, всім привіт, 14 година, 8 хвилина, я ще так по-радійному говорю. Значить, йдемо. Йдемо обідати кавою. У мене вже, часто кажучи, печія від тих двох, тому що пити кави і їсти булки, то ще то задоволення, особливо, коли ти цілий день вирішив так харчуватися. Але тим не менше, будемо пробувати далі. Я ще поки бадьорий, трішечки ніби сонний, але я думаю, що зараз обідня пора, ми вирішили випити з Олею, Оля, помахай, вирішили випити дві кави. О, тому let's go. Яка ж там у нас третя кав'ярня? Місце, куди ми зараз рухаємося, це є перша рейв-кав'ярня у Львові. Нічого подібного я в своєму житті ще не бачив, я думаю, ви теж. Декорації скажені, воно таке дуже маленьке, але просто мозко вибухаюче. Я думаю, треба дивитися. Дивіться, щоб розібратися, як знайти наше місце, куди ми йдемо, як знайти кав'ярню, розповідаю, як знайти дворик Андреолі. Дуже цікаве і колоритне місце. Значить, позаду мене знаходиться пам'ятник Шевченку, трошки збоку знаходиться Fashion Club. Ну, якщо то все діло розвернути, ласочка, то є отакий проїзд. Той проїзд, це є вхід в дворик Андреолі. Тут ще можете мати таку позначку номер 12. Ну, а тут дуже гарний храм Петра і Павла. Короче, дивіться, каву подають в дуже цікавих таких граньоних тих стаканах. Ну і цікаві тістечка з маскарпоне, з вишневим джемом і з маскарпоне із згущенкою. А в мене що, з горіхом? Я не взагалі арахіс не їм. Я ж немає, може? Вже? Може, немає. Короче, то дуже смачно. Маскарпоне має такий кисловатенький, так? Кисловатий такий відтінок смаковий. Ну і вишенька, і, коротше, печенька дуже смачно. Думаю, що в мене далі буде печія. Заклад, який називається без назви, знайшов абсолютно випадково, коли йшов на радіо, дуже хотів випити кави, але не було часу. Зайшов, і от такі малесенькі порції кави, ну це нормальна порція, насправді, еспресо.
Ось, але в такій посудині випив і зрозумів, що одна з найсмачніших кав, які я пробував у Львові. Тому, власне, ми сьогодні сюди прийшли. Там воно дуже затишне, таке маленьке, козі місце. Не розсидишся, сильно теж гучно тут незручно говорити, тому що цей район, як називається? Цей провулок Андреолі, він такий, знаєте, як колодязь. І тут, відповідно, якщо дуже тихо, і ти починаєш говорити, от повести влог, і вже, будь ласка, всі на тебе дивляться. Але, тим не менше, досить цікаво, і, як виявилося, сьогодні смачно, тому що і печенька з маскарпоне із джемом їм вперше. Та навіть не джем, там цілі вишеньки. Дуже смачно. Згущенку з арахісом теж дуже смачне. Рекомендую. Добрий день. Добрий день. А ми сидимо у вашому закладі сьогодні. Прекрасно. Дуже смачно. Ой, файно. Я дуже радий, що дуже смачно. А наш пес хоче щось до вас, має якесь відношення. Просто ми знімаємо влог, а влог дуже любить псів. Ми сьогодні знімаємо про 5 моїх улюблених кав'ярень. Guess what? Дуже дякую. Guess what? Дуже дякую, що ви вибрали саме наш заклад. Ну, вас смачний. Рекомендую, ви будете в нас на другій точці? Ми приходили туди на виставку, та і бачили. Угу. Все, мама, коротше, не хоче зі мною розмовляти. І звідки ти? Я з Луганська, я з Луганська приїхав у Львів. У 15-му році поступати в ЛНУ. Пішов до відкриття кав'ярні якраз з 15-го року, 5 років, можна сказати. Відкрив каву без назви саме тут, на пасажі, в 20-му році, 1 жовтня. Історія виникнення цього закладу. Не хотів працювати на дядю, хотів слухати музику таку, як я хочу слухати, варити каву таку, як я хочу варити, таку, щоб я пив. Ізначально відкривав цей заклад більше для своїх, ну, мені не треба всі туристи Львова, мені треба люди, які ціленаспрямовано йдуть пити каву. Без американ, без всякого разного. От, дуже класна реакція на собак, теж йде, що всі песики, класний песик. Ну добре, а ті суперечливі такі історії з іконами, з тими всякими курілками в місті, яке, сам розумієш, так? Типу... За ікони, в принципі, не то, щоб дуже хтось... Отак от прийшов до мене і сказав, в тебе ікона. Ні, то не дуже. В основному все в інтернеті було, там хтось за ікони коментував, там так далі, що богохульники. Але якщо шукати, до чого домахатись, можна домахатись. Я вважаю, що ці ікони і там мої трубки, не мої, не я їх роблю, трубки форми хрестів, да, для коріння будь-чого, це якраз таки навпаки не приниження віри, а популяризація серед молодого населення. Ну, оці всі скучні церкви і так далі, да, дорого, багато, золото, класно, але молодьож на підсвідомому рівні, коли там бере того Христа, заходить в кав'ярню, бачить Ісуса, такий, вау, прикольно. Типу, вони до того, до Ісуса і до віри більш лояльніше ставляться. Так що, в принципі, з якоїсь сторони дивитись, як хочеш викрутити, так можна і викрутити ту віру. От. Я сам відношусь до всього максимально рівно, мені, по суті, якщо, грубо кажучи, на все одно. Мені треба, щоб була смачна кава. Мені треба, то раніше там, просто раніше був молодий, такий, знаєте, злий. Що таке? Молодий, злий, хотілося що-то кому-то доказати там. Зараз я вже хочу спокою, кофе вариться, люди довольні, всі все п'ють, всім все подобається. Ісус, то Ісус, Він в кожному з нас є. Я рівно відношуся, але все ж таки хрестик ношу. На жаль, я так думаю, що я був охрещений в Московському патріархаті. Ну, скоріш за все, бо я з Луганська, не думаю, що там була український патріархат. Так що, в принципі, стараюсь нікого не чіпати і дуже хочу, щоб мене ніхто не чіпав. Я зайшов зараз в цю зону комфорту, я перетну, я відійду. Просто в позитивному плані спілкування це круто, але я кажу, щоб мене ніхто не чіпав в таких негативних планах, щоб хтось комусь щось доказував, то таке я не дуже люблю. Бо люблю існувати з людьми паралельно, не пересікаючись, старатися. В негативному плані так точно. В позитивному, якщо якісь ідеї, ми можемо з вами їх відтворити,
разом, все, без питань. Але якщо якісь претензії, я стараюсь просто не доказувати нічого нікому, нічого нікому не докажеш. Що, значить, за ті два печенька і за дві кави ми заплатили 175 гривень. В загальному кава в них тільки допіо, дуже цікавий момент. Просто через те, що еспресо, воно маленьке по собі, якщо його правильно робити. Тому вони подають тільки допіо, щоб не засмучувати львів'янина. Ось 175 гривень, в принципі, непоганий рахунок, менший, ніж в двох попередніх закладах, хоча й ми, напевно, що не так і багато замовляли, як в тих попередніх двох закладах. Є одне місце, повз яке я завжди проходжу і не можу не зупинитися, не вклонити свої голови, як то кажуть, і 8 разів не перехреститися. Добрий день, Тарас. Ми проходили повз таке місце, як перехід на площі Митній. Колись там були різноманітні кіоски, де продавали все від CD-дисків, коли ще диски були популярні. Хто з вас знає, що такі диски? Є люди взагалі, в яких дисків не було ніколи? В коментарях напишіть. Ось, а зараз, бачите, щось там буде відбуватися. І той мій портрет, який мені подарували колись, кажуть, що може бути стертий. Стертий, не знаю, що з тим робити, але знаю, що я бачу зараз дуже дивну річ. Такий стихійний пляж на площі Митній. Що, зараз підходимо до вулиці Пекарської. Спочатку ми думали в четверту кав'ярню йти одну, але потім передумали через те, що у Львові стільки тих кав'ярень, що вибрати якусь улюблену, знаєте, то дуже важко. І ми вирішили піти, нехай буде 4 улюблених сьогодні, а одна буде нова. Про неї багато говорять, до неї багато вже людей ходять. Там всередині є виставка картин, тобто там відбувається експозиція, це як галерея. Коротше, let's go на Пекарську. Трошки в бік від центру. Коли ми прийшли в цей заклад, вирішили зразу поїсти через те, що три кави випито, їли тільки тістечка, якісь круасани і все, що зроблене з борошна. Зараз нарешті поїмо нормальної людської їжі. Проте дуже дивно із рецептом. Ну, квіточку гарно принесли. То, про що я говорив, бачите, того звичайний тост? То не звичайний тост. Виглядає бомбечно, бомбічно і пахне так само. Дуже смачно. Перший раз чую, щоб їжа була освіжаючою. Ця їжа освіжаюча, то якийсь такий бурячок, але дуже фінішний, не такий як на Великдень. Хоча на Великдень теж норм. Якийсь авокадо, та, зелень. Дуже добре. Заклад «Товариство». Дуже цікавий інстаграмний заклад. Я ще не бачив, щоб стільки людей фотографувалося одночасно. Бо зі мною це дівчата. Ну і Тарас Гаврик, який прийшов з камерою, теж ходить туди і всюди тикає. Ну, класне місце. І вулиця Пекарська, то я окремо буду ще знімати про неї влог, тому що тут дуже багато зараз поз'являлося кав'ярень і інших цікавих місць. Ну все, я їсти пішов. Але так трапилося, що Оля замовила хлібну канапку, а я замовив гречку. Гречка з трюфельною пастою смакує як гречка з трюфельною пастою. Але ви такого не їли, певно?
що, четверта кава? Гоу! З гірчинкою, так як я люблю. Чи з кислинкою? Ти любиш з кислинкою чи гірчинкою? Це з кислинкою. Сам не знаю, що я люблю. Я дуже кавоман, як ви розумієте. Ну і традиційно йдемо по цінах. Авокадо то 155 гривень, каша 125, ну там трюфельна паста. Дуже дякую. А, яйце пашот 15. Ти їли? Значить, яйце пашот 15 і еспресо 40 гривень. Ну що, з четвертого закладу йдемо. Здавалося, після чотирьох кав ти би мав бути супербадьорий, але в якийсь момент кава, до речі, має такий зворотню сторону медалі. Ти її як забагато вип'єш, теж хочеш спати. Ну, принаймні, в мене так точно відбувається. Ще попереду один заклад. Або прокинемося, або заснемо. Одне з двох. Що ж, і останній заклад на сьогодні, де ми будемо пити каву, називається «Кава», як не дивно, все очевидне, дуже просте. Ось він знаходиться в такому спальному районі, але зі старими такими будинками, не знаю, чи вони австрійські, мені здається. Австрійські або польські, у нас у Львові все дуже просто, радянські ми не згадуємо. Ось, і будемо пробувати каву. Тут дуже цікава кава, вона абсолютно відрізняється за рецептом від всіх інших, зараз вам покажу. Каву по-марокканськи і лимонад цитрусовий. А ми тут на дворі будемо сидіти. Ну тут зі всіх кав'ярень, в яких ми були, і загалом з більшості, напевно, що кав'ярень центрального значення у Львові, найдешевші ціни, тому що еспресо коштує 25 гривень. Наприклад, кава по-марокканськи, яку я собі замовив, яка взагалі дуже оригінальна, ви зараз побачите, коштує 35 гривень. Там ми замовили ще лимонад 39 гривень. Круті ціни, круті як на Львів, але ми знаходимося, бачите, в такому затишному районі. Тут вже з отої метушні, яка дуже часто відбувається через туристів, дуже часто через самих львів'ян. Ну, загалом, ну, центр Львова, він такий шумненький і туристичний. А тут собі можемо сісти, відпочити нарешті, віддихатись, напитися кави і сподіватися, що не вмреш від інфаркту. Це дуже важливий момент. Всередині в каві, ви, напевно, що зауважили, досить так метушливо, дуже багато накладено всяких там сторіджів, поделок. Дуже багато продуктів на купі. Ну, то така особливість. Є, очевидно, що маленьке приміщення, яке взяли в оренду, вирішили зробити добру кав'ярню, але ще вирішили зробити там їсти, але на то все не дуже багато є місця, і вони от поробили такі шафки різні. Воно виглядає так, ніби не дуже там в порядку все тримають, але насправді я вже тут не один раз, і все дуже смачне і класне, і виглядає воно з душею. Мені навіть здається, що я бачу тільки власницю, яка дуже так допитливо дивилася, що я знімаю. Впевнений, чи то власниця. Зрештою, в коментарях, власниця, якщо ви власниця, напишіть в коментарях, будь ласка. Ось, входить в каву по-марокканськи. Туди входить бадьян, кардамон, лимон, імбир, гвоздик. А перше то що було? Кардамон. Ні, ви тим'ян, ми... Бадьян. Бадьян. Це спеція. А, окей, добре, дякую. Туди входить бадьян, тим'ян, кардамон, лимон і гвоздика. О. І пахне воно неймовірно. Такої кави я не пив ніде, крім кави. То завжди оця тавтологія. Кави, крім кави. Ну, так є. Щастя, здоров'я. Тим'ян, будь'ян, кальян. Кальян входить. Ви колись пили каву з лимоном? Це смакує кава з лимоном, але ще з тим'яном, будь'яном і мин'яном. Thank you.
Тому що насправді було не так просто то зробити, як здавалося б. Ну що, 5 кафешок відвідати, попити 5 кав, наїстися чогось смачного. Але морально то не то слово. По-перше, спека сьогодні була там в районі 30 градусів. По-друге, то ж робота. Друзі, познімати треба, то за тим ходити, всі на тебе дивляться, що ти робиш. Коротше, та історія з блогерством, вона ще абсолютно для мене нова, але давайте по порядку. Стосовно кафешок, стосовно кав'ярень, спочатку ми були в шоку. Випічка божественна, заклад класний. Трошечки кусаються ціни, але, в принципі, якщо взяти якість того всього, що там було, то суперово. Потім завітали в пекар, ну така домашня атмосфера, там ще картини всюди висять, є підозра, що це хтось з родичів власників малює, ну і вони їх ніби там продають. Ну і загалом завжди в пекарі були якісь такі відчуття, що до тебе ставляться як до рідного, тебе впізнають, бо ти туди ходиш, і якось так все дуже мило. Випічка українська, але, знаєте, українська добра випічка, за яку не соромно, яку хочеться пробувати їсти їхні ті всі, значить, пиріжочечки, булочки, коротше, смачно і прикольно. Потім була кава без назви, зовсім інша історія, там альтернативна кав'ярня, грає така музика, яка, напевно, що там не кожному сподобається і асоціюється. Кав'ярня – це що там, асоціації джаз, там класична музика, щось таке, а там трансуха. Трансуха, ті всі образи навколо неоднозначні, ось. Але кава без назви. Чому без назви? Акцент на каву. І так воно, в принципі, там і є, плюс їхня кісточка теж порадували. Потім була нова історія, заклад товариство на такій вулиці, яка теж зараз розвивається як потенційно вулиця з кав'ярнями, з кафешками, тобто з тусовкою загалом. Більше навіть не як кав'ярня, а як якийсь такий заклад нового формату, де є камбучі, де є небанальне вино. До речі, там дуже цікавий підбір вина. Ми ходили ще якось до того пробувати. Словом, плюс галерея. Плюс галерея теж цікаво, і публіка якась така, знаєте, артовий дух від неї є. Ну і остання кав'ярня на сьогодні – це була кав'ярня «Кава». Самі бачили, зовсім інший район, вже не центр, вже зелено більш. Такий спальний район давній, і ціни, відповідно, теж значно нижчі, причому якість кави теж класна. Все, в принципі, сподобалося, плюс кава, яка там, по-марокканськи чи як, ну, дуже смачна. Воно таке cozy place, бачили трошечки, може там не супер прибрано, але, тим не менше, якась теж така доброзичлива атмосфера. То були всього лише 5 кав'ярень, і тих кав'ярень можна було знімати і знімати, ніхто не ображається. Я заходжу насправді по житті в набагато більше закладів, ось. Але ну, вже відвідав сьогодні такі. Пишіть в коментарі, яка вам кав'ярня подобається найбільше, і в майбутньому я обов'язково пройдуся ще по топ ваших кав'ярнях у місті Львові. Ну а поки що, мене звати Тарас Гаврик, дуже дякую всім, хто дивиться це, дуже дякую вам за коментарі, дуже дякую за вподобайки і за те, що залишаєтеся зі мною. Той влог називається «Львів, я люблю тебе», він про любов до Львова, і та любов у мене є безмежна, сподіваюся, вас теж. Па-па, до зустрічі, чуємося, побачимося. Не слишиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе, і так зі всіх сторін чуєш серця трепет.